Неозброєний, але дуже небезпечний, особливо у період цвітіння та у сонячну погоду. Він викликає опіки, задуху та нестерпний біль. Усе це про борщівник. У Хмельницькому ця гарна зовні отруйна рослина пропасалася ледь не у всіх мікрорайонах. До прикладу, біля гіпермаркету «Таврія» зарослі борщівника підступають впритул до пішохідної доріжки. В той час, як більшість перехожих ні сном, ні духом про отруйні властивості рослини схожої на гігантський кріп. Може, дурман? Ні. А це вже місцина поблизу міської дитячої лікарні. Тут борщівник намагалися знищити, покосити. Та все марно. Майже одразу він, як фенікс, відродився знову. Косять травичку, от газончик на дитячій площадочці, таку маленьку, яка нічим не страшна. А оцей борщовик, тут ніхто з ним нічого не робить. Тут взагалі стрьомно ходити, тут же ще смітник і все таке. Цьогоріч з ураженими соком борщівника до опікового відділення обласної лікарні ще ніхто не звертався. Проте минулоріч нещасні випадки у Хмельницькому були. Наприклад, у Юлії Руденко постраждав маленький син. Минулоріч жінка навіть петицію відповідно зареєструвала з проханням знищити рослину. В тому місці, де моя дитина попеклася, то там гуляє досить багато і людей, і дітей, і там відпочивають. І цей борщовик, він є повсюди. У Хмельницькій міській раді про таку проблему знають, однак повністю розв'язати її не можуть. Для знищення окупанта необхідний спеціальний одяг, який наразі є лише у Хмельницькому ЖЕКові номер 7. Можливо, на наступний сезон ми в першу серію будемо не косити, а будемо викопувати разом з корінням, щоб унеможливити поширення. Зараз косимо. 7-й ЖЕК спецобладнання має, коси. А медики тим часом нагадують, досить лише торкнутися до рослини, чи забризкати шкіру її соком, а потім уражене місце виставити на сонце, і опік гарантований. У таких випадках лікарі радять не зволікати, а одразу звертатися за кваліфікованою допомогою. Ви маєте, по-перше, вжити заходів швидкого видалення з шкір соку рослини, пилку чи там частини якоїсь листя цієї рослини чи ще чогось, змити це все. І якщо розвиток хвороби у вигляді подразнення, появлення пухирів не припинився, терміново звернутися до лікаря. Хмельницькі комунальники вже здійснили 2 покоси борщівника в основних місцях його скупчення. Незабаром планують зробити це втретє – на Західноукружній, поруч на Болохівській, а також на узбережжі Південного Бугу. Світлана Русіна, Тетяна Пресикар, Сергій Захаров для інформаційного випуску.